Українська модна індустрія іде вгору. Наші дизайнери створюють одяг, який вдало продається в усьому світі. А талановитих молодих професіоналів у нашій країні вдосталь. І вони теж здатні вийти на світовий модний ринок. Причому для цього їм потрібен лише поштовх. Як молодим українським дизайнерам створити свій бізнес і стати всесвітньо відомими? Та хто може у цьому допомогти? Дізнаємось просто зараз. Українські дизайнери планують захопити міжнародні подіуми. Принаймні всі дані у них для цього є. Одяг вітчизняного виробництва радо купують за кордоном. Утім, на іноземному ринку наші виробники майже не представлені. Дехто просто не знає, як прорубати власне вікно у Європу. Тому модні бізнес-гуру вирішили влаштувати їм майстер-клас. Якщо ми хочемо, щоб експортний потенціал українських дизайнерів працював як на них, так і на всю країну в цілому, ми маємо дати їм нові знання, дати їм новий вектор для того, щоб рухатись. На конференції Vogue.ua своїм досвідом із українцями поділяться найвідоміші фахівці у сфері моди та бізнесу із Нью-Йорка, Лондона та Мілана. Думають вони по-разному, вони бачать по-разному, вони спеціалісти в різних сферах, но это та площадка, которая объединяет их для лучшего результата. Така зустріч із всесвітньо відомими модними експертами в Україні відбувається вже вдруге. Это площадка, где можно обсудить свои идеи и сделать прогнозы на будущее, потому что только в диалоге такого высокого уровня можно понять, куда движется мода, куда движется бизнес и как за этим всем угнаться. Конференція пройде в Києві 26 квітня під назвою «Fashion and Business». Засновники запрошують на неї всіх, хто хоче прославити своє ім'я у світовій моді.